8 років за ґратами проведе один із бойовиків так званої ЛНР. Уродженець Довжанська отримав реальний термін ув'язнення за участь у терористичному утворенні. Судили бойовика у Львові. З 2017 року він добровільно приєднався до окупаційних незаконних формувань та був призначеним на посаду старшого стрілка і брав активну участь в обстрілі українських військових на сході нашої держави. А коли працювати на терористів чоловіку набридло, він перебрався на Київщину під виглядом внутрішнього переселенця. У червні 2021-го бойовика затримала Служба безпеки України. Суд визнав його винним та призначив 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. We'll be right back.